Ну оце, як ми бачимо, то якраз проходить оця межа. З тої сторони, з лівої сторони було не викошене, то грудки сумасшедші, все. З цієї сторони викосили. О, то тут же стало краще орати, але все одно, я не розумію, дуже мокро. То глибше бере, то мілкіше бере. Ну страшне діло, я ще таким по такому не орав. По сухому я цього плуга пускав, в мене МТЗ, їхав легесенько і не треба було тримати. Тут вся нагрузка на руки йде як дурна, не знаю чого. Але його все одно треба перебити, бо якщо його не переб'єш, його фрезами ніхто нічого не візьме. А так воно трошки підсохне, то може буде. Ну от, що ще я доробив? Як ви бачите, ось його поставив тут дві противаги. Там і знизу дві. І мені так здається, щоб ще я дві знизу вчепив, то воно б не помішало б. О, бо в порівнянні з сімкою бензиновою, дізель, дев'ятка з стартером, це воно тяжке. Ще плюс акумулятор додався. Є з чим наробитися. Ну, якось так. Ну, вияснили причини на осінь. Я не збирався весною орати, але так як товариш попросив, то чим є, тим оремо. Ну, з урахуванням теперішніх проблем будемо трошки переробляти цей плуг. Змучив трохи. Ну, це, звісно, смерть. Я ще ніколи не орав по мокрому, ще й посаджене жито було з осені. Це щось смертельне. Я в тому році собі осінню орав овес МТЗ, та я наробився в 10 разів менше, ніж цього, і краще вигорав. А це щось страшне. Половина виорали, не кошене було, потім я кажу, давай попробуємо, ну я ж не спеціаліст такий. Кажу, давай викосимо. Ну теоретично, ну краще пішло, але ж я не знаю, воно мокре. Воно, корінці, це щось скажене мене. Коче, більше я нікому, це то, що товариш мій хороший, мусив я його послухатися, він мене завжди слухається. Але щоб я десь, колись орав, жито загорував, Боже мене збав, там же ж корінці, це щось страшне. Ну, я не такий спеціаліст, люди, які більш грамотніші, вони краще знають, то вони знають, що це таке. Але закінчив. О. Я так думаю, що ми переможемо. Слава Україні!